у 2014 році прийшов добровольцем, служив в рядах 56-ї мотопіхотної бригади Маріупольської до 2019 року. У 2019 року звільнився, вдома займався стройкою, грузоперевозками. З початком повномасштабного вторгнення, 24 лютого, прийшов воєнкомат. Ну, так як звільнився в зв'язку зі здоров'ям, мені там видалили селезенку, там сказали, не треба, їдіть додому, хватає людей. 25 лютого позвонили з воєнкомата, що якщо не передумали, приходьте. Війна застала мене, місто Прага, Чеська Республіка. До цього я з військом не мав взагалі ніякого відношення. Не служив ні срочну службу, не приймав ніякої участі. Мною було прийнято рішення просто повернутися на Україну, щоб захистити свою сім'ю. Так. Починав, пройшов у Чепку, починав воювати в 55-й бригаді навідником гармати. Поміняв гармату на кулемет «Браунінг», воював на Донбасі. Тоді випадково потрапив в 47-му бригаду. Ізначально був навідником БМП-1. Там познайомився з командиром, з механіком. Создали свій екіпаж. До цього я працював у Бориспілі. Аеропорт, центральний аеропорт Бориспіль, ВІП-залі. Була у мене броня до кінця війни, троє діток у мене. Я пішов не зразу, прийшов я у воєнкомат самостійно ще в листопаді місяці, в прошлому році. Ну, я так прийняв це рішення, ну, довго я приймав, тому що сім'я, вроді би троє дітей, ну, таємно від дружини. Пішов, взяв повістку в воєнкоматі, зняв броню, пройшов повністю всю комісію. Ну, за два дні, коли вже треба було відправлятися, я сім'ї сказав своє рішення. Не дуже вони були раді цьому, але, ну, зрозуміли, просто зрозуміли. І батьки зрозуміли, і дружина з дітьми зрозуміла, що, ну, напевно, воно так потрібно. Тому що, ну, якщо не ми, то не буде кому захищати нашу батьківщину. Потім в процесі, так сказати, формування підрозділу предложили стати командиром бойової машини і поїхати на навчання в Германію. Затія ця теж дуже понравилася. Приїхали, буквально вождення машин ми пройшли за один день. Інші підрозділи, як нам кажуть, всі ці курси проходили по 2-3 тижні. Цим понравилося, що це у нас так виходить неплохо. Буквально за два тижні освоїли вооруження цієї техніки. Щоб сказати, що дуже сложно, що то в ній є. Ну, сложного нічого нема. Інтересно просто було, як вона себе проявила в бою. Коли обучилися вже на БМП Бредлі, то машина дуже сильна, звісно, БМП. І машина витримує мінні підриви, я як для себе аналізую, я бачив підриви, що з правої сторони, що з лівої сторони, що ззаді. І, ну, мені це цікаво, я ходжу, аналізую це всі ці. Тобто мінні підриви, вона витримує повністю з усіх сторін. Понизу з усіх сторін витримує. При цьому екіпажі не ушкоджені виходять із машини. По цим тактикам, ну, іменно те, що мене цікавило, машина серйозна, дуже серйозна машина. Тепловізор дуже качественний. На 10 кілометрів, ну, от ми особисто, навіть на 8700
Цель чітко бачиш. Да, не вистачає дальності польоту фугаса, він на 3 кілометри саме ліквідатор срабатує. Ну, опять це свій плюс. Насипаєш навіть в той самий ліс, розриваються фугаси, розривається ліс, плотність осколків, ну, бешена, плотність огня просто бешена. Захват цілі секунди займають. Просто секунди. В нічне время цій машині взагалі ціни нема. Просто нема ціни. Набагато швидше схвачуєш цілі, видимость лучше, чим днем. Надо закинуть в окопи, не вопрос. Ствола опустив, прокосив окопи. Піхоті можна просто заходити гуляючи. Якщо порівнювати з радянськими аналогами, то це небо і земля. Машина підходить і для прориву. І для оборони підходить. І для оборони, і для евакуації поранених. От екіпаж, він має бути злагоджений, і щоб міхвод чув так само, як навідника, так само, як командира, і його теж чули. І так само, ну, це називається, це злагоджений екіпаж. Ти їдеш, ти довіряєш, довіряєш, і довіряєш друг другу. Якщо ти не довіряєш друг другу, то, ну, це не екіпаж. Перший наш штурм 7 на 8 червня. Техніка понравилася буквально з перших минут бою. Почали обстрілювати нас кулеметами. Враження було таке, що просто дощ іде. Каплі дождя по машині, все, красота. Їдемо далі. Починає працювати 82-й міномет. В принципі, нічого не помінялося. Ну, трохи дужче, таке як град, наче просто пішов. Нормально, все, розслабилися, їдемо. Наводчик Вася, куди даю координати, насипає, красавчик, попав в якийсь склад, чи Бог його знайшов, купол піднявся, все, розслабилися. Зарані ж проведене було планування, де мінне поля знаходиться, все, заходить за нами урка, становимося, далі нас накривають з трьох сторон, по барабану. На планшет дивлюся, все красиво, все, вже розслабився, розумію, що техніка огонь. Робимо откат назад, а там, оказується, були міни, замінірване поле, вкопане. І підриваємося на міні. Відразу навіть не поняли, що случилося. Дивлюсь планшет, піднімаю голову, зірки в небі. Починаємо розуміти, що машина підірвалася. Кричу міхводу, скидай рампу, десант висадити треба. Випригую з машини, рампа лежить. Думаю, міхвод красавчик, 2 секунди рампи нема. Десант сидить, каже, ми що, вже приїхали? Кажемо, да, приїхали, випригуйте. Так що вже позиції? Ну, кого чуть-чуть не доїхали, не поняли навіть, що подорвалися. Все видержало чотенько. Все те, що лишнє, одлетіло. І, в принципі, це дуже, ну, хорошо вийшло. Не удав, ну, ні баротравми не вийшло, ніде нічого. Все розійшлося в нужних направленнях. Виходимо, слідуючий екіпаж йде за нами, трохи відстає. Бачать, що ми випригуємо з машини, уходять правіше, кацапчики переключаються на них. Це дає нам змогу добігти до посадки. Добігаємо до посадки, забігаємо за бугор, наблюдаємо далі картину. Хлопці пробиваються, вертають Вінсента. Вінсент розворачується, пробиває ще одну дорогу рядом. Дійшли до позицій, зачистили позиції, удержали, одігнали росіян оттудова, вроді би як закріпилися. На другому екіпажі, благодаря якому, в принципі, ми мали змогу добігти теж до посадки і відійти, завезли ще раз піхоту. Заїхали ще раз туди, підвезли БК до піхоти. По ним вибуло 4 вистріла ПТУРа. Міхвод не розтірявся, розвернув машину, вивіз назад і зброю вивіз, вивіз свого командира, вивіз наводчика, затушив далі снаружі машину.